Детальніше про ситуацію безпосередньо у столиці. Просто зараз маємо нагоду поговорити із першим заступником голови КМДА Миколою Поворозником. Пане Миколо, доброго вам дня. Доброго ранку. Як минула остання ніч у столиці? Ніч завершилася спокійно. Місто поступово повертається до звичного життя для себе вже в режимі військового стану. В столиці працює вся інфраструктура. Комунальники, медики, і рятувальники, лікарні. Надаються всі комунальні послуги, працює комунальний транспорт, аптеки, банки, заправки, зоомагазини. Все те, що на сьогоднішній день потрібно для життєдіяльності міста. Пане Миколо, дивіться, от у нас вже поступово там столиця оживає, починають працювати магазини, кав'ярні, салони різні. Коли офіційно вже кияни зможуть повернутися до Києва? Коли мер міста дасть відмашку і скаже, що це більш-менш безпечно? Ми практично щодня про це говоримо. І з одної сторони розуміємо, що в місті стало набагато безпечніше вже, чим це було кілька тижнів тому. З іншої сторони, дивлячись на географію і на масштабність на сьогоднішній день обстрілів України ракетами і нанесення бомбових ударів авіацією, все-таки залишається можливість таких же ударів і по столиці, як це було на початку війни. Тому виключати те, що Київ є лакомою здобиччю для ворога, не потрібно. І на нашу думку, на сьогодні потрібно ще почекати з поверненням столиці. Тобто повертаються переважно підприємці, вони починають свою роботу, і підприємці ж ходять до підприємців, щоб якось підтримувати так бізнес. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, неодноразово вже бачила в соцмережі прохання від там киян і, зокрема, від тих самих представників бізнесу продовжити, скоротити комендантську годину. Чи є такі плани у вас? Комендантська година встановлюється військовим комендантом у відповідності до тієї оперативної обстановки, яка є в місті. Сьогодні вона встановлена з 9 вечора до 6 ранку. Поки що ніяких розмов про те, що вона має бути скорочена або продовжена, таких не було. Але я ще раз хочу наголосити, це питання військових, які розуміють, що ситуація в місті, всі загрози, які є в місті, вони встановлюють відповідну тривалість комендантської години. Ще буквально перед нашою розмовою ми давали в ефірі інтерв'ю братів Кличків в американському телеканалу, і там вони сказали, що спроба взяття Києва за 2 дні може повторитися. Як ви можете прокоментувати от таку ймовірність? Абсолютно така ж сама ситуація, як і в відношенні до, допустимо, ракетних чи бомбових обстрілів столиці. На сьогодні в Білорусі, знову ж таки, сконцентрована немаленька сила, скажімо, від російської та білоруської армії, яка відмовилась чи не відмовилась, поки що для нас це виявляється, є таємницею, має на увазі про білоруську армію. І передбачати якісь дії або вважати про те, що таке не може повторитися, це було б однозначно помилкою. Тому поки не закінчиться війна, у нас в будь-якому випадку буде загроза атаки на столицю. Але попри все, попри те, що там навіть і відкриваються певні представники бізнесу, продовжують свою роботу, блокпости зі столиці прибирають не лише блокпости, а там певні оці от їжаки протитанкові, прибирають із доріг блоки, дороги стають вільнішими. Чому так? Тому що так чи інакше велика кількість киян на сьогоднішній день повертається. І якраз я неодноразово наголошував на тому, що для нас основним викликом сьогодні стається якраз транспортне сполучення, враховуючи обмеженість роботи метрополітену і в деяких варіантах неможливість роботи наземного громадського транспорту. Тому сьогодні проводиться вся робота для того, щоб максимально в тих умовах, які є, без завдання шкоди обороноздатності чи обороні міста Києва, дати можливість вільніше пересуватися містом киянам. Дякуємо вам за цю розмову. За нами на зв'язку був Микола Поворозник, перший заступник голови КМДА.